Привіт! Сьогодні я знову з вами Ліліана, і я вам покажу, як робити шампанське разом з квітами в кульці. Ось я маю такий контейнер, який я знайшла їх у магазині, і вони мені дуже зручні. Вони йдуть як пару, яке закривається. Я відрізаю одну половинку для роботи собі, і в нас ось тут є гострі кути, які я теж обрізаю, щоб вони не пошкоджували нам кульку. А тоді я беру ось tissue paper. Я вже дуже давно з ним працюю, і вони є різних кольорів, і ви можете під колір троянді чи під будь-який декор, який вам потрібний, їх використовувати. А що я роблю? Я його просто акуратно ставлю посередині контейнер, беру звичайний скотч і просто приліплюю, щоб він тримався. Ось я закріпила, і от наш контейнер вже червоного кольору, так як ми будемо використовувати червоні троянди, червоний бант. Також я його ставлю на дно нашого шарика, те, щоб воно захищало кульку від... Тут був захист, щоб трішечки не була вся нагрузка на латекс. Так як це буде подарунок для молодої дівчини, я вирішила взяти їх білий і червоний. У мене вже є приготовлений заздалегідь оазис, який я буду використовувати для квітів. І бутилка шампанського. Ось ми будемо, я його ставлю посередині нашого контейнера. І тоді відрізаю стільки оазису, скільки мені є місця. Рекомендую ставити його дуже щільно до бутилки, щоб бутилка не рухалася, щоб вона міцно стояла, так як при перевозці, коли будете чи ви транспортувати, чи клієнту вас забирати, щоб вона була стійка. Завираю їх, ставлю контейнер всередину кульки. Він дуже зручний через те, що він згинається і дуже легко залізає в нашу кульку. Без усяких проблем. І замотую наш оазис в клейонку. Тільки для того, щоб вода в ньому краще перегалася і щоб нам не намочила обгорточку, яка стоїть, якою ми обгорнули контейнер. Замотала. І тепер я буду поміщати всередину. Спочатку я ставлю шампанське, тоді ставлю наш оазис. І я бачу, що там ще є місце ось тут ззаді, де можна теж поставити оазис, щоб бутилка була більш стійкішою. От у мене є обрізки його, і я його теж замотую. Ставлю всередину. І коли будуть троянди, вони будуть його, цей оазис більш тримати і бутилку будуть притримувати більше. Так, те, що нам не потрібно, ми можемо відсунути в сторону, щоб нам не заважало. І тоді ми приступаємо до квітів наших. Красиві бордові троянди, це дуже гарно розпустилися. Я їх обрізаю. Роблю в оазисі ножничками маленькі дирочки, щоб було легше вставляти троянди. І тепер будемо все напихати квітами. Якщо ви робите перший раз, то можете навіть зробити і за один день до того, коли ви маєте доставити, чи клієнт має вас забрати.
а йому нічого не буде, тому що квіти стоять у водичці, і ви будете бачити, навіть якщо щось трапиться за ніч, то ви можете завжди його переробити, щоб не в останню хвилину, тому що можуть бути різні випадки, може бути, що ви зразу не зав'яжете правильно, а чи воду десь буде пропускати, то так, щоб не було в останню хвилину якісь непорозумінь, то можете зробити один день наперед і нічим не переживати, чи вони будуть стояти. Все буде добре. 4 ми поставили з однієї сторони, 4 з другої. І ще у нас залишилися 2 троянди, можна їх поставити ззаді. Так у нас вийшло. Також ви можете використовувати якусь зелень для оформлення всередині. У мене є ось такі білі маленькі квіти. Холодні, морозні. Зиму. Треба трішечки літа. Ну і додамо красивого метелика. Приліпимо його ось так ніжно до бутилки. Внизу, де сама основа, на чому стоїть наша коробочка, її теж можна прикрасити. А я ось маю такий блискітний, маю білий і червоний. Білий короткий, його можна просто ось так потрішечки розкинути навкруги, трішки біленького. І трішечки червоне. Я його поріжу на дрібніші. Можна теж навкруги потрішечки розкинути. Зазвичай, коли я сама доставляю, я бутилку не прив'язую. Але так, як у випадку у нас клієнт буде забирати, я думаю, що краще її прив'язати, щоб вона була рівна, тому що інколи люди не мають практики, як його возити, то я, мабуть, її прив'яжу тільки через те, щоб людина могла довести. А може й не буду. Вона стоїть досить добре. Квіти її тримають. Ось в мене є тут такий клапан, я його знімаю. Знімаю шар, припіднімаю кришку, забираю. І я підпускаю шарик. Добре зав'язати. І мені більше подобається, коли шарик є круглий, а не грушовидний. Знову ж таки, це є за вашим бажанням, як ваше бачення. Ось наш бант готовий. Тут роблю петлю, щоб надіти на наш вузол. І зав'язую просто тут ще на один вузол. Ось, дуже легко і швидко. Вуаля! Але, знову ж таки, ще буває проблема, щоб його витягнути з цієї колби і перенести на поверхню, яку ви будете віддавати клієнту. І ось коробка має естетичний вигляд. Як ми поставимо зараз кульку зверху на нього, то буде все виглядати ідеально. Кульку з шампанським, з квітами і переложити в коробку. Я вже працюю з цим 5 років і завжди переживаю. Тому що це є шарик і вага може перемогти. Вуаля!